Ні, це не ваш власник на екрані. Так, це наш власник. І це власник. Ні, його дружина, власник нашого каналу. Це не приховується. Ні, ну це зрозуміло з реєстрів. Для вас має значення власник із ім'ї, коли ви ставитесь до оцінки за рівнем об'єктивності інформації? Ні. Яким національним телеканалом ви найбільше довіряєте? Своєму? Своєму, бо я знаю, що наш канал доволі об'єктивний, бо сама на ньому працюю і стараюсь робити об'єктивні матеріали, висвітлюючи дві сторони. Тобто баланс думок? Так, баланс думок – це стандартні речі, які повинен дотримуватись кожен чистоплотний журналіст. А яким каналам я довіряю? Ну, мені тяжко відповісти. Я люблю дивитися громадське, бо мені дуже цікавий продукт громадського. Деякі нестандартні речі, які вони роблять. В принципі, я цьому каналу довіряю. На інший час немає. Ну, я доволі мало дивлюсь телебачення, тому що я на ньому працюю. Розумію. Телеканали, радіо, інтернет, друковані видання. Який рейтинг у вас за довірою, за сприйняттям інформації? Нашого каналу? Ні. Чи, саме... Ні, як реципієнт, як читач, слухач. Вам досить телебачення? Мені подобається, наприклад, журнал «Нове время». От вчора спілкувалися, брали інтерв'ю в інвестора цього журналу, і мені подобається, що це не політичні інвестиції, це не політик. Ви вірите в те, що в Україні у медіа можуть бути не політичні інвестиції? Мені в це дуже тяжко повірити, знаючи ситуацію, так? Я вважаю, що це дуже рідкісне явище. Але воно, мабуть, таки є. Я хочу, щоб ми в цьому розвивалися, щоб в нас відділялися медіа від політики. То я за. Ви це явище знайшли в нове время. Я теж журналіст, мені теж хотілося б знайти. В яких проєктах ми ще можемо знайти у медіа бізнес-проєкт, а не політичний? Ой, ну мені зараз дуже, ви знаєте, зважаючи на ситуацію в нашій країні, мабуть, треба думати дуже довго, щоб вам відповісти на це питання. Мене і вас болить замовлені матеріали. Журналістам дуже важко від них втекти, ну хіба що створити, я знаю, якесь своє незалежне абсолютне видання, але то вже утопія, може, Бог реалізує колись. Ваше ставлення до замовлених матеріалів з позиції журналістів, до джинси? Її не можна оминути, ми залежні, і цей гріх нам повинні простити. Ми вже ж з вами спілкувалися, що зважаючи на нашу ситуацію, на те, що наші ЗМІ, вони в принципі залежать так, від вливання коштів, від політиків, то оминути джинсу, ну, неможливо і нереально. Тобто я зараз з вами дуже відверта і чесна, тому я надіюся, що ви не робите це з метою мене спровокувати або ще щось. Але тут треба бути дуже журналістові просто відповідальним, та, як він навіть цю джинсу подає. Тобто її можна зробити так, що реципієнт навіть не впізнає. Буде баланс думок. Так, тобто навіть якщо ти робиш джинсу, просто деякі журналісти роблять джинсу так, що це викликає якесь почуття нудоти, огиди і все. Тобто навіть в джинсі можна зробити баланс думок. І можна все так написати, якщо ти професійний журналіст, що ця джинса, вона буде грамотно, і вона не буде такою джинсою в класичному розумінні цього слова. Я дуже розумію, що той, хто дивитиметься це інтерв'ю, особливо з медіоприскіпливих людей, буде критично ставитись до цієї думки. Але навіть в радянський час відомі журналісти говорили, що ми всі один одного обслуговуємо. Якщо робити це дуже якісно, то ця послуга буде такою, яка вартуватиме уваги. Що однієї сторони, що другої. Я згоден з вами. Дякую вам за це інтерв'ю. Спасибі вам. Надіюсь, ви не перекрутите мої слова. Ми просто виріжемо.